У культурно-мистецькому центрі «Ветеран» сьогодні людно і багато квітів. Напередодні відзначення Дня пам'яті та примирення і 76-ї річниці перемоги над нацизмом тут зібрали активістів місцевих ветеранських організацій, дітей війни, запросили і учасників Другої світової. У Хмельницькому їх стає менше з кожним роком. В організації, включаючи діти війни, теж пережили. У нас стоїть на учеті 25,5 тисяч чоловік. Це люди, які постійно нуждаються в якійсь або допомозі, або в опіці, або ще в чому-то. Конкретно учасників бойових дій залишилось 14 чоловік. К сожалению, уходять люди. Більшість ветеранів Другої світової давно розміняли 9-й десяток. Нині на захід не прийшов жоден із них, щоб не ризикувати здоров'ям у часи пандемії. Грамоти, подарунки та слова шани і подяки їм передадуть соціальні працівники. Це будуть продуктові набори, це будуть теплі слова, це будуть вітання. Нікого із них в ці дні забуто не буде. Фактично їх настільки мало, що ми їх знаємо в обличчя, ми знаємо їх по іменах. Їм потрібна увага, їм потрібна якась участь у їхній долі, потрібна допомога і підтримка. Тому що це люди вже глибоко похилого віку, з цілим букетом хвороб. Тому піклування, турбота про них – це те, що міська влада, зокрема, і повинна їм забезпечити, бо вони заслужили. Відзнаки вручають і активістам ветеранських організацій. Саме вони дбають про те, аби і учасників бойових дій, і тих, хто пережив пекло війни, не забули. Для гостей у культурно-мистецькому центрі традиційно підготували концертну програму та гостинці. Завтра усі охочі хмельничани мають змогу вшанувати полеглих у Другій світовій. Покладання квітів відбудеться на військовому кладовищі о 10-й годині. Вікторія Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.